Доброго здоров'я, шановні колеги, шановна громада. Пережили ми весну. Завтра перший день літа. Я вас вітаю всім всім. І наближається якраз рік суперефективного менеджменту нової, амбітної, вже старої влади. Хочу нагадати громаді, як це відбувалось і з чого це все починалось. З феєричним входом на посаду тимчасово виконуючи обов'язки міського голови, ми всі побачили тендер з потрійною переплатою на фарбі по дорожній розмітці, яка, до речі, вже злізла. Надавали журналістам коментар в кулуарах, що це ви тільки прийшли, що треба було піти на уступки. Прийшли, не було профільного заму, талановитого керівника управління ЖКХ, висадився десант з Кам'янська, і що ми бачимо? Недавно та ж сама контора отримала тендер на прибирання зупинок та під бортом. Десь сіксом, як писали журналісти, X10. І ми побачили, що тепер коментар не влада дає, а йде наїзд на журналістів. Ну, цікава спільна дія. З позитивного. Дякуючи активним позиціям деяких депутатів, прибрали гриф ДСК з закупівель на військових. І що ми побачили? Десятки мільйонів гривень переплати на закупівлях в військовий час під час повномасштабного вторгнення на армію. Прибрали очільника департаменту. І на цьому все? Ні. Далі повинні бути і є скандали. Завдяки комісії військової адміністрації, яка систематично тикає носом міську владу про корумповані тендери, ми маємо деякі зрушення. Наша комісія, яку для галочки зробили, як каже колега, мертвонароджене дитя по прозорості і підзвітності, збиралась двічі, на тому все. Ну як можна розслідувати справи, які можуть призвести і вийти на себе? Теж цікаве питання. Дуже підтримаю ініціативу і пропозиції колеги, депутатки, яка на одній із сесій просила очільника міста прозвітуватись за рік роботи перед громадою. Бо наразі ми бачимо, що вас відлічає від минулої влади екс-корупціонера Мамая. Той казав, що якщо я буду порушувати закони, мені нічого за це не буде напряму, а ви під лозунгом прозорості і спільної дії і соціальним ліфтом, який завис на цокольному поверсі, робите ту ж саму справу і дуже добре влились в ці всі схеми його оточення. Тому, будь ласка, підготуйтесь під звіт. Через 2 місяці вам буде ровно рік вашого топ-менеджменту і ефективної роботи перед громадою. Не красиві фото і селфі з презентацією за мільйони гривень полтавської громади, а конструктивна. Що було зроблено, які позитивні зрушення і куди ми йдемо далі. Дякую.